Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І наразі ми говоримо про таке. Культурно-волонтерський фронт. Робота штабу громадської організації «КУСТ» за 117 днів війни. Тож сьогодні в наших гостях Вадим Гефтер, директор громадської організації «КУСТ». А також сьогодні в наших гостях Катерина Нікітенко, головна редакторка «КУСТ Медіа», та Ірина Бондаревська, координаторка волонтерського штабу «КУСТ». Я вас вітаю, дякую, що знайшли час до нас завітати. Пане Вадим, почнемо з вас. Будь ласка, розкажіть, як, власне, утворили громадську організацію, коли та чому? Ну, громадська організація... Я можу говорити російською мовою? Там, будь ласка, я вам мені так сподручніше. Смотрите, громадська організація – це інструмент. Він нам понадобився для того, щоб ми могли реально осуществляти ту діяльність, якою ми зайнялися іменно от з початку війни. На самом деле, фонд «Культурная столица», он же потом преобразованный в «КУСТ», не без участия, кстати, Никитенко непосредственно, был создан для поддержания и реализации культурологических проектов. Это были фестивали, и книжные ярмарки, концерты, и всевозможные события, которые проходили, ну, в основном в Днепре. Но когда появился новый вызов, то есть когда столкнулись мы с тем, что в нашу страну пришла настоящая беда, а я сам переселенец из Донецка, я приехал в 2014 году и понимал, какие трудности возникнут у моих земляков, у жителей Луганской области, у жителей, к нам же приезжали в первые дни войны и из Ирпеня, то есть как бы люди теряли ориентир и ориентацию географическую, то есть они шли не на запад, а на восток. Поэтому, понимая, что произойдет, мы собрали некую инициативную группу, и приняли решение, что то, что мы можем сделать, чем мы можем быть полезны сегодня нашему обществу, это, наверное, вот поддержка беженцев. Поддержка – это и крыша над головой, и питание, и правовая поддержка, и психологическая. Потом мы провели такое условное совещание, и практически с первых дней войны, наверное, 25 числа мы встретились, и уже с 26 числа мы договорились с собственниками помещений, где находились, переоборудовать их в шелтер, начать оказывать помощь переселенцам, и вот с того момента, по сути дела, мы состоялись как уже в новом формате штаб оперативной помощи «КУСТ», который по сей день не существует. А як багато людей в вашому шелтері так проживає, чи є взагалі якісь цифри, підсумки от після трьох місяців? Ну, единовременно живет около, ну от був період пиковий, наверное, около 400 человек, сейчас чуть больше 300, потому что мы столкнулись с экономическими трудностями именно оплаты коммунальных платежей и прочих. Питание мы предоставляем им, конечно, тут и нас поддерживают здорово, и фонды, и частные лица, и надо должно отдать, и город. Порядка 400 жило, порядка 300 с чем-то проживает, а вообще через, у нас же есть, которые стационарно живущие, получившие регистрацию, как временно перемещенные лица, а есть, которые транзитом уезжали сразу же, там день, два, три, и ехали дальше. Тех, наверное, около 3000, вот Ира не даст мне соврать, потому что это цифры ее. Пані Ірино, власне, можете трохи продовжити щодо кількості? Так, ми підбиваємо через деякі проміжки часу підсумки, щоб теж розуміти, да, скільки ми допомогли, і мотивувати наших волонтерів, що ми не просто так це робимо. Через наші шелтери пройшло близько 3000 осіб за весь період. Також ми видавали гуманітарну допомогу, одяг та дитячі товари, та допомогли близько 2000 людей. Небагато, немало, але от які були ресурси, стільки допомагаємо. Приводу гуманітарної допомоги, як Вадим Яковлевич вже сказав, нам допомагали різноманітні фонди. Це були фури, так, від фондів, це була допомога від приватних осіб. І перші дні, дійсно, тільки завдяки цьому ми змогли допомогти найбільшій кількості людей. Тобто, от перший місяць це була 1000 осіб, перший місяць діяльності штабу. Скажіть, будь ласка, це вимушені переселенці зовсім різні, так? Чи є там обмежений у вас вік, або ж є вимушені переселенці маломобільні, там, які там лежачі фактично?
Дійсно, у нас мешкають люди різних вікових груп. Щодо людей з інвалідністю, на жаль, у нас немає умов для людей, яким потрібна особлива увага. Тобто у нас є люди з інвалідністю, але із супроводжуючими їх родичами чи іншими особами-опікунами. Тому що наші шелтери знаходяться так, там другий поверх і вище, тому дійсно люди, які потребують особливих умов, на жаль, ми не можемо їм надати допомогу і перенаправляємо до колег, які здійснюють підтримку, да, саме таких осіб. Скажіть, будь ласка, наскільки важливо також підтримувати переселенців не тільки фактично їжею та одягом, так, дахом над головою, хоча і це вже багато, так? Наскільки важливо їх підтримувати саме морально? Адже всі потребують спілкування, є і, мабуть, самотні там бабусі, дідусі. Дійсно, з перших днів ми намагалися створити таку сімейну, дружну атмосферу, щоб люди, які приїжджали до нас, відразу відчували, що вони, по-перше, в безпеці, по-друге, що їх тут чекали, їм тут допоможуть. Також завдяки нашим колегам, так, і різноманітним івентерам, культурним діячам, після того, як люди проходили таку першу психологічну реабілітацію, спілкування з психологами, вони вже мали змогу і мають наразі змогу відвідувати прямо по місцю у шелтерах різноманітні культурні заходи, навіть екскурсії для діток, для дорослих. Тобто про це ми також не забуваємо, і це дійсно важливо, бо є відгуки людей від цієї діяльності, що їм це потрібно, їм це подобається. Щодо потреб, чи стало наразі важче допомагати це все тримати? Або ж навпаки, в порівнянні там з першим, другим місяцем війни, зараз навпаки все налагоджено, там є постійні партнери? Ну, ситуація постійно змінюється. Перші дні це була допомога приватних осіб, локального бізнесу, потім це вже пішли фонди. Наразі, скажімо, не дуже стабільна ситуація, бо деякий інтерес фонди до нас втрачають, тобто якась, да, є тривалість проєктів, які ми вже виграли як гранти, і вона, ну, там, через місяць, через два умовно може закінчитися, а нових пропозицій ми постійно в їх пошуку. Тобто до нас у двері ніхто не приходить, не стукає, як вам допомогти, як це було у перші дні. Але ж, які є наразі потреби, якщо все ж хтось з наших глядачів захоче допомогти або фізично, або щось привезти? Що везти? У нас на наших ресурсах, це більш детально розкаже Катерина, є постійна табличка з потребами. Це і продукти харчування, і одяг літній, і засоби гігієни, також допомога руками. Тобто, бо багато волонтерів вже виходять на роботу, а працювати, да, в рамках штабу роботи не закінчується, працювати потрібно. Тобто, як і в перші дні, мабуть, ми зараз чекаємо на різноманітну допомогу. Власне, пані Катерино, також ведете такий інформаційно-медійний, так, фронт. Він був до війни більш-менш, так, культурний в основному. А який він зараз? Так, почну з перших днів війни. Насправді всі журналісти, які у нас працювали, вони теж прийшли у цей штаб і теж почали працювати як волонтери, умовно розвантажувати фури, допомагати з їжею і паралельно, скажімо так, писати. І насправді протягом трьох місяців ми не розділяли ці дві історії. Тобто у нас на одних і тих самих сторінках була і медійна, власне, інформація наша, і інформація про потреби штабу. Тобто це отак працювало, скажімо, в купі. І чому важливим залишається зараз КУС? Тому що тепер на наших сторінках є не тільки там, не знаю, умовно новини, як допомогти, чи потрібна, не потрібна кров, це те, про що ми писали з початку війни, а є ще саме потреби нашого штабу. Якось так. І насправді зараз, я думаю, ми відрізняємося трошки, наша команда, від інших журналістів тим, що ми дуже всередині процесу, тобто всередині штабу ми бачимо дуже багато переселенців, особисто спілкуємося з ними. І більше розуміємо їхні потреби, бо вони пишуть нам, умовно, на сторінки, там дуже різні запити бувають. Ми родина з умовного рубіжного, в нас немає нічого, чи де ми можемо отримати взагалі їжу, чи можемо ми отримати у Дніпрі одяг, до кого нам бігти, як ми знайшли от вас і куди нам взагалі діватися. Бувають запити взагалі дуже особисті, такі дуже складні, умовно, там, мені дуже запам'ятався такий запит, Харківська область.
машина попала під обстріли, і людині потрібен був реанімобіль, щоб доправити її взагалі до Дніпра і зробити саме тут операцію у нейрохірургії, тому що там зробити таку операцію взагалі неможливо. І от з такими запитами, при тому, що ми, власне, дніпровські проєкти, ми, чесно, не займаємося такими питаннями, але навіть з такими запитами до нас писали, знаходили нас, що ми волонтерський штаб, і тому ми зсередини дуже добре розуміємо запити переселенців. І от зараз ті матеріали, які ми створюємо, вони відповідають на ці запити. Наприклад, ми створили дуже велику статтю з такий гайд найбільший у місті для переселенців. Це дуже велика, довга стаття, в якій є все для цих людей. Де знайти їжу, де знайти грошову підтримку, куди йти за одягом, як знайти психологічну підтримку, які є психологи у Дніпрі, як культурно навіть якось відпочити, перепочити, відволіктися. Ось такий гайд. А так само нам на сторінки пишуть і місцеві. І для них ми також створюємо матеріали. Умовно, ми зіткнулися з тим, що дуже багато людей в якийсь момент почали писати: «В мене закінчилися гроші, як я можу допомогти взагалі ЗСУ по-іншому?» І ми створили, знову ж таку, у відповідь на цей запит, також статтю, як допомогти, власне, ЗСУ, якщо в тебе закінчилися гроші. Тобто ми просто отримуємо, збираємо всі ці запити на своїх сторінках і потім у своєму медіа відповідаємо на них. Круто. Пане Вадим, до вас ще питання? Все ж, ми бачимо, за прикладом того, які популярні заходи серед дніпрян у метро. Це наразі безпечне місто, і так фактично воно стало символом в кожному місті, символом безпеки. І там реально безпечно. Тож, будь ласка, розкажіть про безвіз без війни. Ну, смотрите, у нас ідея працювати в метро появилась сразу же, як тільки искали площадку, яка була б максимально безпечна. Началась вообще вот как бы с чего это стартанули наши друзья, оркестр, военный оркестр понтонных войск. Мы не знали, где их показать, у них было невероятное желание выступить, соответственно, это было их первое выступление на входе в парк Шевченко, и я впервые видел ребят, которые в полной амуниции, с автоматами, с ножами, с полным боекомплектом, с саксофонами, гитарами, дудками, то есть они выступали блестяще. И мы понимали, что собрать людей заведомо, там, с афишами, как и положено, чтобы они пришли, вот на эту локацию мы не имеем права, потому что это большая ответственность за безопасность, за жизнь каждого зрителя. Поэтому появилась идея сделать концерт в метро, тогда откликнулась группа «Друга река», которые, кстати, еще и своим выступлением помогли собрать деньги на медицину, на скорую помощь. Была собрана сумма, была куплена скорая помощь и передана непосредственно теробороне. То есть сегодня она уже приносит пользу, спасает людей. И тогда мы решили продолжать в этом направлении. Выступал потом у нас коллектив ТНМК, который тоже блестящий. И по реакции зрителей, по реакции людей, тут еще надо должно дать и самому метро, то есть для них это отдельная нагрузка, для них это отдельная проблема, это тоже вопрос безопасности. Мы не можем остановить метро, поезда ходят, соответственно, пассажиры перемещаются, и в это же самое время мы проводим концертные проекты, и они вот стали как бы сейчас востребованы, и в эту субботу был блестящий проект, единственный, на мой взгляд, ну, в Украине 100% единственный, я так думаю, даже единственный в мире, это был цирк под куполом метро. Как вы это сделали? А вот так и сделали. Сделали такой импровизационный манеж, и цирковой коллектив, я даже не знаю, кто получил больше удовольствия, зрители или артисты цирка, потому что те, они же тоже скучают за зрителем, за эмоциями, за аплодисментами, поэтому это было действительно великолепное мероприятие. Наскільки Дніпро сумує за такими заходами? Смотрите, во-первых, сам по себе Днепр, он культурная, столица. Да. Мы же практически стали культурной столицей 22-го года, поэтому единственная война помешала нам получить эти вот все реликвии и артефакты. Вообще сам по себе город в этом нуждается. Люди устали, конечно же, устали от страха, от ожидания, от отсутствия какого-то привычного общения. Потом же, вы же видите, нас сначала 2 года мучила пандемия, не давала людям общаться и полноценной жизнью жить, теперь война. То есть 3 года, считайте, с 19-го вот, по 22-й, какие-то не перестающие какие-то вот проблемы, какие-то вот моменты, которые мешают жить. И вот эти события, как концерты, как музыкальные программы, клоуны, артисты цирка, конечно, они дают какой-то наверное, вкус вольной, свободной, мирной жизни, и в этом мы нуждаемся абсолютно все.
Поэтому здесь это надо продолжать, на мой взгляд, горожане нуждаются, а огромное количество приехало зрителей еще и тех, которые эвакуировались, и беженцы. И мы столкнулись с Ириной, решали проблему, когда метро, это же не специальная площадка, когда мамы переживают, что детям будет не видно. Мы создали, вроде бы продумали моменты, как провести детей так, чтобы все увидели выступления артистов. И по ходу приходилось нарушать какие-то вещи, забирать детей, переводить их в зону партера, где было бы видно, брать какого-то одного взрослого, чтобы уже взрослые были на заднем плане, а дети хотя бы могли получить удовольствие. Чи розкроєте секрети, що планується далі? Ну, это я не могу сказать, понимаете? Ну, хоч натякніть. Намекнуть? Так. Ну, намекаю. Сейчас ведут переговоры с Каской. Значит, как это ни парадоксально, высказала желание, и, ну это прям не намеки, это все в работе. И Верка Сердючка, и Оля Полякова, все хотят, и они ждут. Да, и это все в процессе, я думаю, что мы не разочаруем дніпровського зрителя, а даже, может быть, и удивим. Наскільки важлива тут благодійність? Як багато грошей вдається кожного разу зібрати? Ну, всегда по-разному. Это же донаты, мы же не вымогаем сидеть. То есть все мероприятия бесплатные. То есть все приходящие в метро на концерты, которые были, никто не платил ни за билеты, мы их не продавали. А вот донаты, когда человек считает, вот, допустим, друга река пока рекордсмен, они собрали большую сумму, и мы сразу же купили машину. ТНМК не намного отстала. К сожалению, на наших зверушек, которых надо кормить, это морской котик по кличке Сэм, он хочет есть рыбу. Кушает он желторотиков, эти какие-то специальные рыбки. И собрали небольшую сумму, на самом деле, 900 гривен, что на самом деле, ну, протянет недельку-другу, потом опять начнем собирать. Насправді, можу трошки доповнити, якщо можна, саме про цирк. От Вадим якось сказав про те, що це важливо для переселенців, які є у місті, да, для глядачів, але так само це важливо для артистів. У нас у цирку дуже така була теж цікава історія. У нас клоун, це клоунський дует, і сам клоун, він з Рубіжного, так, якщо я не помиляюсь, він з Рубіжного, і поряд з ним розірвалася міна не так давно, і він отримав 3 осколкові поранення. І коли він приїхав сюди, тут лікарі також допомогли йому відновитися, і от він мав цей виступ у Дніпрі, да, у метро, і психологічно це для нього також була дуже важлива розрядка, дуже важлива історія. Він сам був щасливий взагалі взяти в цьому участь. І так само дівчина, яка дресирувальниця, власне, оцього морського котика, собачок, птахів і ще там в неї багато різних тварин. Носухи. Вона з Луганська сама. І виходить так, що у 2014 році війна дістала її у Луганську, а на початку цієї війни вона була на гастролях у Харкові. Ну, тобто така страшна історія у Харківському цирку, і вона навіть жила кілька днів у цьому цирку. І дуже важко їй було вивезти всіх цих тварин. Тобто, по суті, вона навіть вивозила не тільки своїх, вона вивозила ще 9 собак, яких попросили допомогти. Це були величезні фури, які було складно взагалі знайти, кілька машин, але вона сказала, що без своїх тварин вона нікуди не поїде. Вона жила там, шукала ці машини, вивезла цих тварин, з ними виступала вчора, ну, вчора, позавчора. І це для неї також... Ну, такий, нарешті цей досвід, вона досі, ну, коли розповідає про всі ці події, дуже емоційно все це сприймає, але трошки стало їй простіше. І тому ці гроші на корм для тварин, вони дуже важливі, і ми би попросили ваших глядачів допомогти, залишимо номер картки, на яку можна перераховувати донати. Так, в статті сьогодні на нашому сайті обов'язково будуть всі реквізити, будь ласка, допомагайте, донайте, якщо маєте можливість. А якщо маєте руки, також можна допомагати. Про це можна читати на сторінці в інстаграмі «Кустмедіа», вірно? Так. Там всі корисні для вас статті. Ну що ж, від себе додам, що кожного разу історії вражають. Вражаючих дніпрян, вражаючих українців. І це все нас наближає до перемоги. Я дуже дякую, що до нас сьогодні завітали, знайшли час. У наших гостях сьогодні був Вадим Гефтер, директор громадської організації «Куст». Також сьогодні у нас була Катерина Нікітенко, головна редакторка «Куст Медіа» та координаторка волонтерського штабу «Куст» Ірина Бондаревська. Дякую вам. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що дивилися нас.